Обстріли на Донбасі не припиняються. Сьогодні противник відкривав вогонь із гранатометів, кулеметів та іншої стрілецької зброї поблизу Троїцького на Луганщині. Втрат серед українських військових немає. Більше про ситуацію на передовій розкаже Ігор Левинок. 120 міліметровий міномет. Це тут якби явище часто. Опади з мін та снарядів. Таке явище тут частіше, ніж на Донбасі змінюється погода. А клімат тут вельми примхливий. Неспокійна передова на околицях селища Новолуганського. Майже щодня у штабних зведеннях тривожні новини з цієї ділянки фронту. А це прострілюють так. Ну, то вони сусіди прострілюють. Нас по утрам, по вечорам теж стріляють. Вчора ночі гранатометами попадало. Скільки? Три рази, так? Да? Три гранатомета запустили по нам. Попри те, що сьогодні одне з найбільших християнських свят – свято доброти, милосердя та пожертви. Втім, ворог на це не зважає. І ми чуємо, що на сусідній позиції триває обстріл, там вже зав'язався стрілецький бій. Але нехай там як, наші хлопці тут в окопах кажуть, настрій у них бойовий і по-воєнному святковий. Хочу поздоровити всім з Днем Святого Миколая, пожелати щастя, здоров'я, ну і всіх благ. Тутешні позиції утримують вояки бригади швидкого реагування Національної гвардії України. Молоді, мотивовані і добре оснащені бійці. Вони знають, яку мову окупанти розуміють. Такою й відповідають на усі ворожі обстріли. Скажімо так, даємо адекватний відповід. У нас каждый готов выйти за честь своей страны, сражаться до последней капли крови. Вот мы для этого сюда и приехали. І хлопці б'ються із ворогом так, аби спокій панував не тільки у мирній Україні, а ще й тут, у прифронтовому невеличкому селищі. До тамтешніх школярів нацгвардійці завітали із подарунками. Бо ж попри війну, свято тут ніхто не скасовував. Святий Миколай до нас не прийшов, але до нас прийшли отакі гарні гості. За дорученням Святого Миколая ми завітали сьогодні до прифронтової Новолуганської школи привітати діток. Ми зібрали понад 6 тонн гуманітарної допомоги. Це цукерки, солодкі подарунки, м'які іграшки. Діти подякували Святому Миколаю та його помічникам. І ще попросили в нього найдорожче – миру на рідній землі. З Донецької області Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Валерій Соловчук. Подробиці. Телеканал «Інтер».